Останній дзвоник для більшості хмельницьких школярів пролунав в обласному центрі, як під час урочистостей збирали кошти для ЗСУ. У Нарузі над тільною коровою селищі Антоніна підозрює 22-річного жителя сусіднього села, у якому стані наразі тварина. Дослідниця етнографії з Полтави, рятуючи свою колекцію старожитностей від війни, перевезла її на Хмельниччину. Учні Хмельницької початкової школи номер 1 разом із батьками збираються на подвір'ї закладу. Сьогодні для них пролунає останній дзвоник у цьому навчальному році. Розпочинається захід із благодійної лотереї, виручені кошти з якої, за словами директорки цього навчального закладу Тамари Газди, направлять на потреби ЗСУ. За цей рік наша шкільна родина передала на потреби ЗСУ 244 тисячі гривень. Сьогодні такий гучний підсумок, конвертуємо на бавовну усі разом і кажемо слова подяки всім тим, хто нас захищає. Вшановуємо світлу пам'ять тих, хто не зміг сьогодні бути на святі. Серед них є батьки наших учнів. І з вірою дивимося у майбутнє. Благодійна лотерея розрахована на всіх охочих, каже психологиня школи Вероніка Луценко. Участь можуть взяти будь-хто – і дітки, батьки, гості, запрошені, вчителі. Долучилася до благодійної лотереї майбутня першокласниця Валерія. Говорить, який подарунок отримала за донат. Шоколад, магнит і ледяник. Спробувала на смак лотерейний виграш, печиво, випускниця початкової школи номер 1, чотирикласниця Кіра. Благодійну лотерею вона називає важливою. Ми цією лотереєю допомагаємо нашим ЗСУ. Я виграла печиво з передбаченням і мені випало використовувати час як інструмент. Школярі збираються на спортивному майданчику і співають гімн України. Хвилиною мовчання діти і дорослі вшановують пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну. Цей навчальний рік класна керівниця 4-го А-класу Анна Обертюк називає непростим і каже, пишається своїми учнями. Перший дзвоник у нас розпочався із сирени, тривоги. Ми всі пішли в укриття. Ми майже щомісяця по 3-4 рази спускалися, а то й було і більше. Ми уроки проводили в укриттях. Це було важко, морально, фізично. Але ми знаємо, задля чого ми тут навчаємося. Ми дякуємо нашим Збройним силам і всім нашим військовим, які боронять нас і дають можливість тут працювати і навчатися. Останній дзвоник 31 травня пролунав для учнів більшості з 53 закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності Хмельницької тергромади, розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми традиційно рекомендували закладам освіти в один день проводити останні дзвоники, але знаємо, що деякі заклади виокремили в два дні. Це пов'язано з безпековим фактором, оскільки заклад великий, випускників багато, для того, щоб не робити велике скупчення діток. Це пов'язано із батьками, які теж хочуть відвідати дані заходи. Відповідно, і заклади приймали таке рішення, що 30-31, більше закладів, звичайно, 31 числа. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Оголошення про те, що корова лежить біля польової дороги, опублікував в соцмережах працівник місцевого фермерського господарства. Власниця тварини в Антонінах до нас не вийшла. Її дочка Людмила Булка розповідає, тільну на 7-му місяці корову прив'язали, як і завжди, на громадському пасовищі. Туди трактором приїхав 22-річний чоловік із сусіднього села Печиськи. Він заїхав в колгоспний садок, залишив свій транспортний засіб і щось там робив. Ми, надзвичайно, ніхто на це уваги такої не звернув, тому що це білий день. І коли, приїхавши додому, до нас прийшли сусіди, повідомили про те, що наша корова знаходиться поза межами населеного пункту. Від місця, де паслась корова, до місця, де її знайшли, орієнтовно 2,5 кілометри, каже жінка. В корови вибиті зуби, розбита губа, понівечена. Знесилена, вона вся була пітна від того, що вона пробігла. Він її причепив до причепа. Скільки вона змогла бігти, вона бігла. Далі вона впала, він скільки зміг волокти її волік, обірвавши для неї роги, підірвав. Роги кровили, так і кровлять. По можливості її підняли і вже ввечері, пізньою ночі ми її доставили додому.
Поліцейський офіцер громади Юрій Рожик говорить, до нього ввечері того дня звернувся син власниці корови. Про що я зразу вже повідомив черговому, була подія зареєстрована. І поїхали через деякий час на місце події, де був виявлений трактор, мототрактор. Тварини вже не було. Зі слів власниці, вона вже знаходилася за місцем її перебування. Далі ми вже проводили пошуки власника даного трактора, з'ясували, що це житель сусідньої громади. Зі слів колег, щеня подібні дії були випадки. Особисто я цим не займався, так як громада сусідня. За кілька днів стан корови погіршився, перестала ставати на ноги та погано їла, говорить Людмила Булка. Тому викликали ветлікаря. Завідувач Антонінської дільниці ветеринарної медицини Петро Оцалюк телефоном розповів, корова була злякана та не давалась на огляд. Видно, що було на ззаді, на статевих органах, якби рани, якби якісь. Вже таку більш оглянути взяли. Видно, що там були крововиливи, були набряк. Ну, далі ми не проводили, тому що вона глибоко тільна. Вона 7 місяців тільна, ця тварина. Тільки добре, що вона лежала, впала на ліву сторону, що він сунув на лівій стороні, бо плід знаходиться з правої сторони теляті. За фактом наруги над коровою відкрите кримінальне провадження, розповіла інспекторка з комунікації Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. За частиною першої статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України і наразі встановлюються усі обставини події. Людмила Булка говорить, через те, що односельці підозрюють молодика у скоєнні подібного раніше, хоче розголосу справи. Адвокат Андрій Місяць говорить, на період ведення слідства є кілька законних підстав, аби убезпечити громаду від можливих подальших правопорушень з боку підозрюваного. Якщо стаття передбачає позбавлення волі і можливість застосувати запобіжний захід у вигляді утримання під вартою, то можна просити відповідні органи застосувати такий запобіжний захід. Друге, якщо є сумнів, скажімо так, в психічному здоров'ї людини, і те є сумнів, що людина неосудна, можливо звернутися для поміщення людини в стражне відділення відповідної психіатричної лікарні для проходження стаціонарної судово-психіатричної експертизи. В тому ж випадку, якщо немає кримінального провадження, чи з якихось причин в кримінальному провадженні такі дії не вчиняються, то можливо викликати просто швидку, яка помістить таку людину в психіатричну лікарню, психіатр огляне, і якщо будуть на ту підстави, відповідна лікарня звернеться до суду для примусового лікування такої особи. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Іванна П'ятакова – волонтерка зі Словаччини. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, її діти були тут на лікуванні. Іванни в той час не було поряд. Розповідає, пережила великий страх за рідних. Після того вирішила допомагати українцям в цій війні. Я добровільно сама збирала допомогу. Також мені допомагали мої знайомі, мої колеги, люди зі Словаччини та Німеччини. Загалом люди з 4 країн надавали допомогу, щоб я її передавала далі. Родини в Україні немає, розповідає Іванна П'ятакова. Попри це, щомісяця той частіше везе сюди мікроавтобусом допомогу з-за кордону. Каже, збирає її для цивільних українців та військових. Їжа, потім те, що потребують воїни, спецодяг, прилади нічного бачення, дрони, а головне – збори на автомобілі, які дуже важливі. Це полегшує життя військовим. Іванна П'ятакова каже, бувала із допомогою в прифронтових та деокупованих містах України. Буча, Бахмут, Херсон, Ямпіль, Краматорськ, Слов'янськ. Найгірший жаль був у самому Бахмуті, коли люди підходили і запитували, а коли ви ще приїдете? А я бачила, що за тиждень-два буде важко туди приїхати. Жінка розповідає історію про бабусю з Бахмута. Ми роздали гуманітарну допомогу, їжу. Були там і ваші люди, які передавали фрукти. Залишилися там мандаринки, які люди б не їли. Бабця прийшла, вона ту мандаринку взяла, ми кажемо, пані, то вже мандаринка згнила, а вона ні-ні, вона цінувала ту мандаринку. Іванна П'ятакова розповідає, спілкувалась з пораненими українськими військовими. Вони радше жиє. Він радів, що живий, що його звідти вивезли. Так потрібна та техніка, потрібно, щоб збирали на ті авто. На Хмельниччині Іванна познайомилася з місцевими волонтерами, які також передають неї допомогу захисникам. Вона позвонить, скаже, що мені треба трошки їдла хлопчикам нашим. Ми приготовили. І вона забрала, відвезла. Вона довольна, що вона в нас такі люди, що ми і носки в'яжемо, і коврики, що треба на армію. І вона каже, що ви дуже дружні.
Іванна П'ятакова каже, допомагатиме українцям, доки є сили й доки Україні буде потрібна допомога. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Під час широкомасштабної війни майстриня з Полтави, засновниця креативно-мистецького хабу «Отоловко» Наталія Свередюк вивезла свою колекцію народних строїв до Кам'янця-Подільського. Дослідниця етнографії розповідає, старовинний одяг центрального і східного регіонів України вдалося врятувати від руйнівної артилерії агресора. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України я, як власниця великої колекції автентичних речей, переймалася в першу чергу, навіть не за себе і не за свою досить дорослу доньку, я переймалася за колекцію і за мою матусю, яка в дуже поважному віці. Фінансову підтримку на релокацію колекції старожитностей, каже власниця, надав Європейський Союз. За проектами Дому Європи разом зберігаємо та разом творимо. Це термінова стипендія для переміщення мистецьких цінностей приватних колекцій і відновлення психологічної реабілітації майстрів, художників, творчих людей для того, щоб вони могли продовжувати свою мистецьку працю, тобто не втратити себе. І таким чином, завдяки фундації «Європейський дім», колекцію було переміщено в Кам'янець-Подільський. Збирачка автентичного одягу говорить, перевезла лише рушників 170 одиниць, чималу кількість сорочок з традиційною полтавською вишивкою «Білим по білому» та багато іншого. Для зберігання текстилю кінця 18-го, середини 20-го століть виділили окреме приміщення у приватному будинку. Там достатньо правильний режим тепла, світла, вологості, і тому ця колекція зберігається там. Її саме можуть досліджувати Кам'янець-Подільські науковці, майстри вишивки, художники. Наталія Свередюк – науковиця, аспірантка Полтавського національного педагогічного університету, заслужена майстриня народної творчості України, дослідниця традиційної вузлової ляльки. Каже, колекцію старовинного одягу почала збирати саме через ляльку-мотанку. Цим я займаюся з 2004 року. І від цього часу я поступово почала збирати колекцію, щоб побачити, яким був справжнє автентичне вбрання, і відтворити його на ляльки. Дар'я Присяжна – модель креативно-мистецького хабу «Отоловко». Кам'янчанка стала одним з облич напрямку Євросоюзу «Разом зберігаємо». Українку у полтавському строї з колекції Наталії Свередюк, яка тримає у руці ляльку-мотанку, можна побачити на білбордах та афішах у різних куточках України. Мені дуже приємно, що я стала частиною цього європейського проєкту, який допомагає зберегти Україну. Разом ми єдині, разом ми зможемо та переможемо. За словами Наталії Свередюк, після перемоги її колекція та рідні повернуться додому у Полтаву. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Кожна важлива подія не просто стає новою датою, але розпочинає відлік нової історії. Нове дискусійне ток-шоу допоможе розібратися у складних суспільно-політичних процесах та соціальних явищах нашої країни. Розуміти та впливати. Новий відлік. Щоп'ятниці о 19:00 на місцевих каналах Суспільного мовлення та на YouTube-сторінці «Перший». Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.